І до новин спорту. 5 золотих, 3 срібних та 9 бронзових медалей. Команда Дніпропетровської області з дзюдо вперше виграла чемпіонат України у віковій категорії до 23 років. Збірна Дніпропетровщини залишила позаду команди з 20 регіонів та міста Києва. Довгу перемогу не святкували. Одразу після турніру повернулися до тренувань. Попереду – чемпіонат світу. Де та як готують чемпіонів, дізнавалися журналісти відкритого. И что он уперся? Пусть он уперся. Ты просто боишься заходить все время. Чуть-чуть тебя сдерживают, ты боишься атаковать. Важко на тренуванні, легко в бою. Так у Дніпрі готують молодих чемпіонів. Серед них Аліса, котра займається дзюдо з 6 років. Золото чемпіонату України – не перше для дівчини. Але за довгі роки в бойовому мистецтві кожен турнір для неї сприймається по-особливому. Як завжди, такий мандраж трохи, переживання. Починає з дня приїзду на зважування і закінчує до нагородження, вже коли відборовся і така насолода. Фінальний бій за нагороду дівчина згадує трепетом. Вона здобула звитягу над затятою суперницею із Сум, з котрою неодноразово протистояла у спарингах. Фінал з дівчинкою Марія Рицька, я дуже довго боролася з нею і важко було, до Golden Score дійшли. З нею часто борюсь, вона інколи перемагає мене, інколи я перемагаю її. У нас така боротьба, скажімо так. Ще один чемпіон України Назар каже, коли сходиш на п'єдестал, розумієш, що старання дають свої плоди, а всі турботи – позаду. Втім, у хлопця амбітні цілі – перемоги на міжнародних змаганнях та участь у Олімпіаді. Я побачив добре майбутнє та розвиток у цьому виді спорту, свої старання та зусилля, які я приложив до цього та вирішив йти до кінця та боротися за олімпійську ліцензію та намагатися попасти на Олімпіаду. Назара, Алісу та інших переможців до турніру готувала кілька тренерів Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності. Це і досвідчені наставники, і ті, хто сам ще нещодавно боровся на татамі. Хочеться поділитися знаннями, зі своїм опитом і знаннями з молодими спортсменами, щоб вони стали краще боротися і не допускали помилок. Перемога в чемпіонаті України є першою для дзюдоїстів Дніпропетровщини у віковій категорії до 23 років. Втім, тренери наголошують, даний тріумф – закономірний результат довготривалої підготовки спортсменів. В прошлому році і позапрошлому наша збірна Дніпропетровської області вигравала чемпіонат до 21 року. А зараз ці спортсмени стали на рік, на два старше. Тому вони вже в цій віковій більш підготовлені і більш впевнені. Це така праця довгорічна, щоб саме вже в таких вікових групах був якийсь більш такий медальний результат. Однак святкувати перемогу довго дзюдоїсти не будуть. Хлопці, дівчата готуються не тільки до цього чемпіонату, але й до наступних стартів. Чемпіонату Європи, Кубків Європи та чемпіонату світу. Тому це була перевірка їхніх сил, їхньої мотивації та їхньої готовності до інших змагань. Вже наступного місяця у Португалії в складі української збірної дзюдоїсти з Дніпра братимуть участь у чемпіонаті світу серед юніорів. Наші борці вже готуються до турніру. Розраховую на перемогу. Все для цього робимо з тренером, з командою. Так що тільки перемога. Удачі спортсменам на прийдешніх змаганнях бажають Олександр Мірошнічев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».